Поль Брех, ваше волосся та ваше здоров'я. Як доглядати волосся? Мандруючи по світу, я зустрічав тисячі чоловіків та жінок, яких непокоїла проблема волосся. У Сполучених Штатах Америки 15 мільйонів лисих чоловіків і деяким не більше як 20 років. І ще 30 мільйонів ідуть швидкими темпами до облисіння. Хоч ми не бачимо жодної лисої жінки, тисячі з них практично лисі. Десятки тисяч інших мають тонке, немічне, хворе волосся. Тисячі чоловіків та жінок постійно чухають голову через подразнення та лупу. Ця книжка про те, як дбати про волосся та шкіру голови. Скальп. Будь-які незвичайні явища на голові, надмірна сухість чи жирність, раптове випадіння волосся, лупа – сигнал про те, що в тілі щось не гаразд. Найчастіше це відбувається внаслідок поганого харчування, самоотруєння, негігієнічних звичок, поганої циркуляції крові у скальпі, надмірного нервового напруження та з ряду інших причин. Природа дала вам здорове волосся. І незалежно від віку, воно має бути тонким, міцним і здоровим. Більшість людей вважає, що облисіння неминуче з віком, думаючи, що волосся живе самостійним життям, незалежним від життя організму, вони починають користуватися всілякими препаратами, зміцнювальними засобами та іншими речовинами, які одначе не живлять його. Волосся схоже на м'язи тіла, так само, як для тіла потрібні вправи, щоб стати дужим, для волосся потрібна постійна циркуляція крові у скальпі. І якщо ви схильні до облисіння, вам слід докласти всіх зусиль, щоб створити здоровий потік крові. Волосся росте на голові ніби в землі. Це не означає у грязюці, яка міститься безпосередньо під шкірою. Коли цей ґрунт багатий і поживний, то немає ніяких проблем із волоссям та скальпом. А коли він стає бідним на поживні речовини, тоді починаються проблеми. Іноді в людини з гарним здоров'ям починає випадати волосся. І причиною цього є погані звички, такі як рідке розчісування волосся, наприклад. А в брудному, немитому волоссі заводяться паразити. Велику увагу треба приділяти дітям, надто тим, у кого довге волосся. Його треба часто мити і розчісувати. Хлопчикам найкраще стригтися коротко. У 16 років, коли я захворів на сухоти, мені впало в око, що моє волосся стало бляклим та безживним і дуже випадало при розчісуванні. Цілком зрозуміло, що людина втрачає мертве волосся, але є, звичайно, якась максимальна кількість волосся, яке людина може втратити за день. Я звертався до фахівців, вони радили мені різні засоби. І все даремно. Поки я не потрапив у швейцарському санаторії до лікаря, який вилікував мене і врятував від трагедії облисіння у 20 років. Юнаки та дівчата нового покоління мають той самий клопіт з волоссям. Серед тисяч молодят я знайшов усього кілька десятків душ, у яких було чудове волосся. Та я все зрозумів, коли дізнався, що їсть ця молодь сосиски, морозиво, лимонади, каву та іншу ненатуральну, безживну їжу. Вони наповнюють свою кров трутизною, і це псує їхнє загальне здоров'я та здоров'я волосся. Запам'ятайте, що ваше волосся та скальп створюються тим харчем і
який ви споживаєте. Ми те, що ми їмо. Надто цінні для харчування протеїни, які містяться в таких продуктах, як яйця, сир, горіхи, риба, пшеничне зерно, брунатний рис, горіхова олія, соя та багатьох інших. Відомо, що в людей, які щодня споживають протеїни, гарне волосся. З другого боку, погане волосся у людей, які їдять багато цукру, крохмалю. Як розчісувати волосся? Дуже важливо навчитися правильно зачісуватися. Треба стати, широко розставивши ноги, трохи зігнути коліна, нахилити корпус, щоб голова була нижче за рівень серця. Це дозволяє потокові крові вільно надходити до скальпа, очищаючи, живлячи волосяний ґрунт і оживлюючи тканини обличчя та шиї. Розчісуйтеся, ведучи щітку вниз від скальпа до кінця волосся. Це допомагає виносити з голови бруд, мертве волосся та лупу. Обережне посіпування щіткою допомагає стимулювати і розслаблювати скальп. Довге волосся, яке протягом 2 століть було лише в жінок, тепер також популярне серед юнаків. Таке волосся треба розчісувати поступово, пасмо за пасмом, кожен дюйм. Кожен член сім'ї повинен мати гребінець із гладенькими тупими зубцями, бо якщо зубці надто гострі, то можна подряпати скальп. Не можна користуватися металевими і густими гребінцями, бо вони рвуть і ламають волосся. Боронь Боже, користуватися густими гребінцями для шовковистого дитячого волосся та шкіри. Гребінці з гладенькими тупими зубцями кращі і з гігієнічного погляду, бо вони легко очищаються. Щетина на щітці має бути цупка, але під час енергійного розчісування не повинна ушкоджувати шкіри. До того ж, металева щітка рве волосся. Найкращих наслідків можна досягти, користуючись 2 щітками. Одна з цупкою щітиною для вичісування лупи та стимуляції скальпа, і друга з м'якшою щетиною для розрівнювання волосся і надання йому блиску. Масаж скальпа. Щоб волосся було здорове, конче потрібно, щоб став ритуалом ранковий та вечірній масаж скальпа, так само, як і чищення зубів. Це стимулює ріст волосся, бо потік крові, що йде до голови, живить усі тканини, впливаючи на ріст волосся. Масаж розслаблює скальп, а отже забезпечується гарна циркуляція крові. Масаж також забезпечує ріст волосяного ґрунту під скальпом, запобігаючи його дегенерації. Запам'ятайте, коли ви втрачаєте волосяний ґрунт на черепі, ви лисієте. Ніколи не забувайте, що гарне живлення і гарна циркуляція скальпа – необхідні вимоги для збереження волосяного ґрунту. Волосся має культивуватися подібно до гарного саду. Нормальний масаж – то не тільки процес потирання скальпу, але також і пощипування, і постукування надто на маківці і обабіч голови, де шкіра найщільніше прилягає до черепа. Для масажу можна послуговуватися вібраторами, але, звичайно, ефективніші вправні пальці-маніпулятори. Масаж допомагає запобігти облисінню. Якщо випадання волосся не викликане якимись внутрішніми причинами, масаж майже завжди допомагає. Здається природним, що для догляду за шкірою використовується вода. Втім, є жінки, які цілими роками її ігнорують, замінюючи її кремами та мазями.
але чистота життя для волосся та шкіри. Тримати волосся та скальп у чистоті важче, ніж будь-яку іншу частину тіла, бо треба витратити чимало часу, аби добре вимити волосся, а час – це товар, який ми не любимо витрачати. До зовнішнього бруду долучається ще й піт і жирові виділення волосся. Єдиний спосіб тримати волосся у чистоті – це мити його водою з гарним милом. Миття ніколи не зашкодить волосю. Воно не висушує скальпа, не погіршує росту волосся і не викликає появи лупи. Люди з сухим волоссям нарікають, що миття шкодить їм, однак причини сухості треба лікувати. Мити треба не тільки волосся, а й дуже ретельно скальп. Кожна волосинка росте, виходячи з крихітного отвору, який треба тримати чистим, бо він забивається брудом і лупою. Перед миттям голови слід зробити масаж і розчесати волосся. Починають масаж, енергійно натискаючи на шкіру, рухаючи пальцями та долонею вперед і назад, угору і донизу, коловими рухами доти, доки кожна частина скальпу не стане м'якою та гнучкою і рухатиметься вільно. Потім цупкою щіткою треба прибрати весь бруд, пилюку, виділення. Якщо волосся дуже масне, намочіть шматок вати в яблучному оцті і змочіть ним усю шкіру на голові. Це треба робити за годину до миття голови. Як вибрати мило? Склад і чистота мила мають велике значення. Не користуйтеся милом, яке має велику кількість лугу, бо він діє не лише на бруд і жир, а й на шкіру. Для звичайного волосся можна використовувати як звичайні гатунки нейтрального мила, так і дорогі туалетні чи медичні гатунки. Найкраще чисте туалетне мило настругати у воду і розчинити на повільному вогні. Ніколи не намилюйте голову прямо шматком мила. Мийте голову м'якою водою, найкраще дощівкою. У крайньому разі у звичайну водогінну воду додайте соди, яка її пом'якшить. Жорсткої води треба уникати, якщо ви не маєте для неї спеціального мила. Як правильно мити голову? Мити голову – це сполучати механічні та хімічні дії. Перше. Намочіть волосся теплою водою. Цим ви його захистите від дії шкідливих речовин, які можуть бути в милі. Друге. Тепер черга за рідким милом. Почніть спереду з лінії волосся і посувайтеся назад, розтираючи мило доти, доки не утвориться товстого шару мильної піни, яка мусить бути втерта пучками у волосся та шкіру. Якщо волосся не дуже брудне, можна обійтися без гребінця. Третє. Продовжуйте масаж скальпа. Це намилювання потрібне, щоб добре вимити скальп і волосся. Четверте. Тепер треба гарненько змити мило та бруд з голови. Думка, що мило потрібно залишати на волосі 10-15 хвилин, аби воно з'їло бруд, хибна. Навіть більше, якщо мило залишається на волосі надто довго, воно його сушить. П'яте. Після третього намилювання двічі промийте волосся та скальп теплою водою, а потім прополощіть його водою з оцтом. 2 таблетки оцту – на пів літра води. Промивання волосся теплою водою з оцтом потрібне, щоб усунути рештки мила з волосся. Шосте. Сполоснути голову холодною водою. Це стимулює циркуляцію у шкірі і водночас закриває пори,
які були відкриті і очищені гарячою водою. Побачивши на волоссі маленькі краплинки води, ви знатимете, що у волоссі не залишилося мила. Оскільки блондини часто скаржаться, що оцет робить їхні волосся темнішим, вони можуть використовувати лише одну таблетку оцту або полоскати волосся водою з лимоном. Один лимон на пів літра води. Сушить волосся на сонці. Найкраще місце, щоб сушити волосся, якщо дозволяє погода, на свіжому повітрі на сонці. У холодні дні, коли сонце світить у кімнаті, можна розташуватися біля вікна і сушити волосся під сонячним промінням. Механізоване сушення не рекомендується, бо воно дуже гаряче, і після постійного застосування волосся робиться ламким. Це найшвидший, але не найкращий спосіб. Волосся – основна частина вашої зовнішності. Тож знайдіть час вимити і висушити його правильно, так, щоб воно було гарне і здорове. Мити голову під душем – найпростіший і найефективніший метод миття будь-якого волосся, який дозволяє ретельно прополоскати волосся, а також контролювати температуру та силу води, стимулюючи цим циркуляцію у скальпі. Сухість шкіри можна зменшити, вдавшись перед миттям до оливкової, мигдалевої або касторової олії. Її можна залишати також на цілу ніч перед миттям, обв'язавши голову рушником. Мити голову треба не рідше, як двічі на тиждень. Перед миттям треба вимити щітку та гребінця. Повинні бути чистими також бігуді, ножиці, сітка для волосся. Невеликий буде пожиток з вашого миття, коли ви потім користуєтеся брудною щіткою чи гребінцем. Вони повинні бути вимиті щіткою для нігтів із жорсткою щетиною, аби прибрати весь бруд між зубцями. Щітку з щетиною треба мити в гарячій мильній воді з додачею кількох крапель нашатирного спирту, або, коли є така змога, прокип'ятити її. Додавання морських водоростей до повсякденної дієти зробить ваше волосся міцнішим і здоровшим. Можна вживати і сухих водоростей, якими можна потрусити готову їжу. Лупа. У книжках, звичайно, синонімом лупи вважають себорею. Поява лупи – то не захворювання. Постійно йде лущення та оновлення зовнішнього шару шкіри. Мертві злущені клітини і називають лупою. Тим, у кого дуже жирне волосся, треба мити його щодня, або принаймні через день. Вода і гарне мило не завдадуть ніякої шкоди. Залежно від кількості жирових виділень, лупа буде сухою чи жирною. Лупа не лише не заразна, але й має певні антисептичні якості. Якщо скальп вражає інфекція, то виділяється велика кількість жиру. Він оточує мікроби, що вторглися, і ті потім усуваються разом з зовнішнім шаром шкіри. Щоб лупа не осідала на скальпі та волоссі, шкіру треба двічі на день енергійно масажувати. Крім масажу, треба м'яти волосся руками і енергійно рухати скальп з одного боку в другий, поки кожна частина шкіри не ходитиме вільно. У кого тонке волосся, м'яти і тягнути його можна лише після масажу. Облисіння. Облисіння майже цілком належить цивілізованому світу. Рідко знайдеш лисих серед примітивних людей, які їдять натуральну їжу і живуть на свіжому повітрі. Тож вважається, що облисіння – ознака розумової енергії. Звичайно, брак волосся не має нічого спільного з розумом.
Просто ці люди ведуть сидячий спосіб життя, і їхній загальний розвиток недостатній. Як мінімум, вони нервові, і у них можуть бути порушені роботи залоз внутрішньої секреції. Напружені стреси сучасного життя призводять до таких захворювань скальпа, як облисіння. Ми з'ясували, ті, хто мешкає у приміщеннях, які штучно нагріваються і охолоджуються, швидко лисіють. Волосся і скальпу потрібне сонячне світло і свіже повітря. Люди, що працюють при штучному освітленні і кондиціонованому повітрі, повинні бодай обідню перерву проводити на свіжому повітрі. Причиною облисіння можуть також бути тісні головні убори, що перешкоджають вільній циркуляції крові. 98% головних уборів тиснуть на основні кровоносні судини, що постачають волосся киснем і живленням. Можна помітити, що лисина звичайно вибирає місце під головним убором, нижче волосся росте добре. Тому люди, змушені носити головні убори, повинні щодня робити масаж скальпа. Ті, хто має звичку ходити без капелюха, звичайно, мають гарне волосся. Щільно одягнені, позбавлені вентиляції капелюхів чоловіків та жінок – жахливі. Викликаючи спітніння, вони подразнюють скальп і відкривають дорогу інфекції. Те саме можна сказати про купальні шапочки. Більшість людей починають уживати якихось заходів проти облисіння, коли вже лисіють. Проте вже дітям треба говорити про цю небезпеку і вчити їх правильній програмі життя. Щоб приховати лисину, можна носити перуку, якщо вона поліпшить ваш моральний стан. Сивина. Вважається, що сивина – ознака старості. Проте люди можуть посивіти в будь-якому віці. Ми бачили 14-річних дітей із сивиною і старих людей з чудовим волоссям без ознак сивини. Багато для кого поява сивого волосся – трагедія, і вони починають фарбувати волосся. Якщо людина почувається молодшою, то я за те, щоб вона фарбувала волосся. Але пам'ятайте, що ви наражаєтесь на небезпеку. За дією фарби треба пильнувати, бо навіть невелике передозування може завдати волосю шкоди і навіть здоров'ю взагалі через дію отруйних речовин, що проникають крізь шкіру. Дерматологи постійно стикаються з випадками отруєння фарбами на металевій основі. Ознаки отруєння можуть з'явитися невдовзі після застосування фарби. А може бути і так, що отруєння йтиме протягом багатьох років. Фарбування волосся в домашніх умовах рідко буває вдалим. Якщо ви вважаєте, що повинні фарбувати волосся, користуйтесь послугами професіоналів. Якщо ви надумали фарбувати волосся, випробуйте його спершу, бо в декого волосся не приймає фарби, або ж виходить жахливі відтінки. Накладіть фарбу, якою ви користуватиметесь, на пасмо волосся під коріння до кінців, спираючись на додану інструкцію. Залиште її на потрібний час, потім вимийте і висушіть пофарбоване пасмо волосся. Якщо наслідки задовільні, можете фарбувати всю голову. Не можна фарбувати волосся за будь-якого захворювання шкіри голови. Також може статися, що шкіра не терпить фарби. Вимийте шкіру за вухом і накладіть ватою трохи фарби, залиште на день. Потім змийте водою з милом. Якщо немає запалення, фарбою можна користуватися. Не накладайте один вид фарби поверх іншого.
Це може призвести до ламкості волосся або дати незвичайний колір. Всі фарби мають тенденцію сушити волосся, що посилюється хімією. Масаж. Перед початком самомасажу треба дослідити розташування ваших артерій та вен. Вони пролягають перед вухами, дуже близько до поверхні шкіри, і їх легко можна намацати пальцями. Масаж треба робити енергійно, рівно, але не різко. Завжди йдіть за плином крові і ніколи не робіть колових рухів. Уникайте розтирань, що перетинають потік крові. Перша позиція. Прикладіть пучки правої руки м'яко, але щільно до темпоральної артерії та вени з правого боку голови на рівні мочки правого вуха. Тепер плавко суньте пальці, ледь натискаючи вгору, трохи вище від верхнього кінчика вуха чи трохи нижче від лінії доторку капелюха на голові. Цим рухом ви женете кров вгору по артерії до скальпа. Друга позиція. Не переставайте тримати пальці притисненими, щоб запобігти відпливові крові. Третя позиція. Все ще тримаючи пальці правої руки притиснутими, починайте рух угору в такий самий спосіб трьома пальцями лівої руки доти, доки вони не торкнуться пальців правої руки. Четверта позиція. Залишаючи ліву руку вгорі і трохи натискаючи її пальцями, щоб запобігти відпливу крові, пальцями правої руки знову почніть рух знизу вгору, женучи кров до скальпа. Повторіть ці рухи, щоразу починаючи натискати знизу, перш ніж припините натискання вгорі. Повторіть рухи, описані вище, кілька разів. Закінчити останній рух лівою рукою і тримати її вгорі, отримуючи кров у скальпі. П'ята позиція найважливіша. Все ще не перестаючи тримати ліву, як зазначено вище, розташувати пальці правої руки посередині між маківкою голови і пальцями лівої руки. Починати рухати, натискаючи пальці правої руки зверху по черепу, до зустрічі з пальцями лівої руки. Потім повторіть усе точнісінько так само на темпоральній частині лівого боку голови, починаючи вправу лівою рукою. Комбінація глибокого дихання з масажем голови. Найкраще це робити на свіжому повітрі або біля відчиненого вікна. Глибоко зітхніть і затримайте дихання, зігнувшись у попереку. Голова мусить бути якнайнижче нагнута до підлоги. Перебуваючи в цій позі, покладіть пальці на нижню частину шиї і м'яко проштовхуйте кров вперед по темпоральній артерії, як описано вище. Вище від вух робіть це всією долонею, проводячи нею над очима через голову. Станьте у вихідну позицію, прибравши руки з голови і поновивши дихання. Зробіть це легко, без різких рухів. Повторіть 5-10 разів, доводячи з плином часу до 30 разів. Надто енергійний масаж у перші дні може завдати великої шкоди, бо скальп ослаблений. Можна, наприклад, пошкодити шкіру скальпа, на гойні якої піде багато часу, перш ніж можна буде знову братися до масажу. Розігрівання скальпа.
Якщо ви постановили робити масаж, то треба до нього йти поступово. У перші дні рекомендується розігрівати скальп і волосся, натискаючи на скальп руками і рухаючи ними вгору з коловими рухами. Робити це треба доти, доки кожна ділянка скальпа не стане м'яка і еластична, і не буде вільно рухатися. Пом'якшити і розслабити скальп можна також із допомогою якоїсь олії, касторової, оливкової. Коли скальп розслабиться, треба переходити помалу до енергійнішого масажу, що стимулює ріст волосся. Розминання та пощипування скальпа теж дуже корисні. Обережне, але сильне потягування волосся зміцнює його і стимулює ріст. Пропускайте через зімкнуті пальці кожне пасмо волосся. Затямте, що у вас не може бути здорового волосся і скальпа, якщо він не розслаблений. Спочатку він буде чутливий і дуже вразливий, але надалі ви зможете робити безболісно найенергійніший масаж. Рекомендується також користуватися невеличким круглим пластмасовим приладом для масажу, гнучкі зубці якого допоможуть прибрати з волосся лупу та інший бруд. Гаряча олія двічі на місяць. Втерти підігріту касторову олію в голову та волосся. Потім обв'язати голову дуже гарячим вологим рушником і залишити на 10 хвилин. Можна зробити цю процедуру на ніч, запнувши голову сухим рушником на кшталт чалми. Потім ретельно вимити волосся. Мертве волосся. Щоб мати здорове, блискуче волосся, ви повинні щодня звільняти голову від мертвого волосся, бо воно заважає рости новому. Для цього ви мусите мати два види гребінців. Один дуже жорсткий для початкового енергійного розчісування волосся, інший – м'якший для надання волосю блиску. І пам'ятайте, що найкраща поза для розчісування волосся – нагнувшись, ноги розставлені, коліна трохи зігнуті, голова нижче за лінію серця. Правила догляду за волоссям та скальпом. Перше. Пам'ятайте, ви те, що ви їсте. Волосся і скальп живляться тією самою їжею, що й мозок, серце та кожна клітина вашого тіла. Є їжа, яка не живить організму і отруює кров. Сіль і солоні продукти – ворогин вашого волосся, так само, як і решти органів тіла. Чай, кава, шоколад, алкоголь та лимонади містять такі токсичні речовини, як танін, кофеїн та отруйні кислоти. Вони не дають нічого корисного вашому тілу, в тому числі і волосю. Протеїни, тваринні і рослинні, важливі для здоров'я волосся та скальпа. Вони є у м'ясі, рибі, горіхах і насінні, овочах, сирому молоці, сої, брунатному рисі, яйцях тощо. Збалансована натуральна дієта дає всі життєво необхідні речовини. Друге, основне – добра циркуляція крові, яка забезпечується масажем. Третє, розчісувати волосся щіткою треба двічі на день. Четверте, волосся треба мити не менш, як двічі на тиждень. П'яте, користуйтеся тільки найкращими гатунками туалетного мила. Мийте голову тільки рідким милом. Шосте. Правила для миття голови. Двічі-тричі намилювати голову, змиваючи мило спочатку теплою, а наостанок холодною водою,
для стимулювання кровообігу. Сушити волосся треба руками та теплим рушником і по змозі на сонці. Сьоме. Гребінець повинен мати рівні тупі зубці. Восьме. Щитки мусять мати міцну щитину різної довжини. Щитки з м'якою щитиною використовуються для надання волосю блиску. Дев'яте. Для сухого волосся застосовується під час життя за першого намилювання яєчний білок. За годину до миття можна також утерти у волосся та скальп горіхову, оливкову чи касторову олію. Втирати олію можна й на ніч. Десяте. Морські купання дуже корисні для волосся. Після цього сполосніть його прісною водою. Одинадцяте. Ходіть голомозі, наскільки це можливо. Вітер, дощ, сніг і сонячне світло стимулюють ріст волосся. Ви не застудитесь, якщо голова буде не покрита. Застуду ви заробите за столом, бо вона то спроба позбутися непотребу. Дванадцяте. Не ставте краси вище за здоров'я. Декотрі жінки, зробивши в перукарні укладку, протягом тижня чи й довше не розчісують волосся, боячись зіпсувати зачіску. Створюються жахливі умови для скальпа та для волосся, яке починає лізти. Шкіру щодня треба масажувати, а волосся розчісувати. Тринадцяте. Не закривайте пор скальпа. Багато хто з чоловіків замазує пори всілякими кремами, а потім дивується, чому в нього лізе волосся. 14. Знайдіть час для релаксації. Навіть 10 хвилин на день лежання на похилій площині чи на підлозі створюють приплив крові до голови, що дасть поживу для волосся та скальпа. 15. Для очищення і відновлення тіла після щоденної діяльності конче потрібно мати належну кількість і якість сну. 16. Перед фарбуванням волосся порадьтеся з дерматологом. 17. Укладка волосся. Коли ви робите укладку, волосся має бути витерте рушником майже насухо. На напівсухому волоссі краще робити укладку, ніж на вологому. І це значно скорочує час процесу. Кучеряве волосся легко вкласти руками у будь-яку зачіску. Якщо ваше волосся рівне, використовуйте нетоксичний крем на основі ланоліну, який утворює хвилі. Злегка намастіть ним ту частину волосся, яку хочете зробити хвилястою. Ніколи не замочуйте волосся жодними косметичними засобами. І ніколи не накладайте їх просто на скальп. Ніколи не послуговуйтеся металевими бігуді. Вони роблять волосся крихким. 18. Не рекомендується вживати лаку для волосся. У крайньому разі користуйтеся найменш токсичним лаком і в обмеженій кількості. 19. Перманент дуже шкідливий для волосся, бо у всіх препаратах застосовуються грубі хімікати. Висвітлення волосся руйнує його і послаблює. 20. Стригтися, звичайно, корисно, якщо волосся січиться на кінцях. 21. Довге та коротке волосся. Багато активних людей, чоловіків та жінок, віддає перевагу короткому волосю, бо його можна легко вимити під душем і легко висушити. Довге волосся можна носити у вигляді хвоста, не туго стягуючи його гумовими кільцями.